Як ми вже обіцяли, до 1 вересня кожен дитячий садочок має отримати щонайменше по одному новому дитячому майданчику. В школах три школи – це 17-та, 10-та і 2-та школа – отримують нові вікна сучасні. Крім того, по школах будуть встановлені сучасні дитячі майданчики, спортивні майданчики і зроблений ремонт, які там потребують приміщення, чи капітальний ремонт дахів, чи заміна вікон. Всі ці роботи планується завершити до 1 вересня. Хто в відпустках, хто вже працює, всі готують заклади нового навчального року. І дошкільні заклади, і загальноосвітні, і кабінети вчителі, і вихователі. Починаємо з 4 об'їзди. Дві команди буде об'їжджати. Паралельно об'їжджаємо і школи, і садочки. І за 4 дні, я впевнена, заклади будуть готові. Третина навчальних закладів Тернополя потребує заміни дахів, вікон, серйозніших ремонтних робіт. Щоразу, розповідає Ольга Похиляк, чиновники радяться, кому дати більше грошей. Цього року у кількох школах і садочках провели не просто косметичні ремонти. Частину шатрового даху зробив НВК номер 35. Це дуже добре, вони вже не будуть нас просити на наступні роки. На фасад отримала українська гімназія, якщо я не помиляюся, в межах 200 тисяч, потім ми їм ще додавали 30 тисяч. 160 тисяч отримав навчально-виховний комплекс школи медичний ліцей. На капремонти, на заміну. Три заклади попали в державну програму, будуть замінені вікна на 1 мільйон гривень. У тернопільському дитсадочку номер 27 компенсуючого типу для дітей з вадами зору пахне фарбою і лаком, поскладений роздатковий матеріал, готується до роботи лікувальна частина. А на дворі красується новий ігровий майданчик. Такий мають отримати усі дошкільні навчальні заклади міста. Учителі радіють, кажуть, дітям після занять дуже хочеться побігати і погратись. Чекають дітвору з нетерпінням. З гарним настроєм і хочу побажати їм в першу чергу міцного здоров'я, набратися за літо сил, здоров'я і терпіння. Цього року Святознань припадає на неділю. У Міністерстві освіти рекомендують його на будень не переносити. Перший дзвоник – 1 вересня. Це неділя, це буде офіційна частина, а вже навчальний процес почнеться з понеділка, 2 вересня.